Правильне харчування у школі – це не лише здоров'я дітей зараз, але й вища якість життя майбутніх дорослих. Зараз у низці регіонів країни триває перенавчання кухарів та працівників їдалень. Вони знайомляться з сучасним обладнанням, новими підходами у приготуванні їжі. Причина – це реформа шкільного харчування. Її наступний етап планують реалізувати у найближчі 4 роки. Для цього в регіонах створено спеціальні навчальні хаби. Як це працює на Одещині і що робитимуть студенти з новими знаннями, розкажемо далі. Спочатку вони вивчали теорію дистанційно і ось приїхали на практику. Це кулінарний хаб на базі Центру професійно-технічної освіти Одеси. Сюди на перенавчання прибули кухарі з різних громад області. Завдання – показати їм, що саме передбачає реформа шкільного харчування. А це насамперед зміна методик приготування їжі. Вона має бути здоровою. Передбачається те, що пройшовши навчання, наші кухарі повернуться в свої заклади і вони вже будуть готувати страви, більше використовувати більш таку щадливу теплову обробку, ну, наприклад, приготування на пару, смаження без олії і так далі. Друге питання – нові рекомендовані рецепти. Їжа для дітей має бути збалансованою, різноманітною. В пріоритеті м'ясо, риба, овочі, фрукти, кисломолочні продукти. А ось цукру та солі в стравах має бути якомога менше. Це все слухачкам пояснюють тренери. По спеціям передивилися, тому що дуже багато спецій раніше ложили. Зараз це убирається до мінімуму. Тобто все на пару, все відварене, тушковане. І ця нам система, це обладнання, да, все обладнання, яке в нас є, воно нам дає таку змогу робити і готувати цю їжу. Нове обладнання – третій пункт реформи. Передбачено, що біганина з каструлями має залишитись в минулому. Натомість ось такі теплові кулінарні системи, чи як-от прилад під назвою пароконвектомат. Він і варить, і смажить, і випікає, все програмується, скорочується і час приготування, і фізичне навантаження. Воно от взяти, наприклад, духовку, да? Взяти мультиварку, взяти ту ж каструлю, взяти ще якусь там електропіч, да? І це все в одному. Тобто тут, починаючи від м'яса, закінчуючи якимось десертом, ви можете зробити за лічені хвилини просто. Слухачки із захопленням тестують нові прилади, але чи не складно це? Дуже нескладно, дуже. Дівчата все пояснюють дуже гарно. І ну, техніка, зараз такий час, що ми зараз всі живемо в цій техніці з цими технологіями. Навіть як для мене новачка, то це нескладно. Пані Алла працює шкільною кухаркою у селі Сичавка. І в тому, що бере участь у реформі шкільного харчування, відчуває особливу відповідальність. Адже каже, якби пафосно це не звучало, йдеться про майбутнє нації. Тож уважно слухає тренерів та вдосконалює навички. Ну, в принципі, за 22 роки то я вже всі блюда вивчила. Але дещось підмітив, дещось побачив, дещось занотував собі і на майбутнє взяв, щоб діти улибалися, сміялися, з посмішкою виходили з їдальні. І деколи інколи прийдуть і обнімлять і скажуть дякую. Це саме більш нагорода. По завершенні слухачки отримують сертифікати про перепідготовку. Передбачено, що тепер з новими знаннями та враженнями вони повернуться в свої громади і стануть певними агентами впровадження ідей реформи. Наступний етап її реалізації, за планом уряду, триватиме протягом найближчих 4 років. До речі, тут треба підкреслити, що всі ці рецептурні збірники, всі ці матеріали, вони є у свободному доступі в інтернеті, з ними можна знайомитися, з ними можна працювати. І потім працівники мають змогу довести до голів громад, донести цю інформацію та підкреслити переваги, які вони отримують. Наразі на базі Одеського центру навчання пройшли вже 500 шкільних кухарів, а до кінця року на території регіону мають відкритися ще 2 подібних кулінарних хаби. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці телеканал Інтермарафон, єдині новини.